Лютий 2020 року. На території Національного університету Острозька академія в одному із складських приміщень виявили тіло жінки. Ірина зникла за декілька тижнів до цього. Підозра відразу впала на місцевого скульптора, який працював в майстерні на території університету. Ось чоловіка в супроводі конвоїрів та кайданках заводять до зали суду. Поліцейські та прокуратура зібрали вдосталь доказів вини чоловіка. Віктор Архіпов своєї вини не визнає, обіцяє усе розповісти журналістам після вироку. Зробили в мене серійного маніяка. Ну, я розумію, ви об'єктивністю ніколи не вирізнялися. Можливо, не можете з журналістським розслідуванням. Я дам слізину інтерв'ю. Чоловік та загибла жінка тривалий час перебували в романтичних відносинах. За версією правоохоронців, Віктор Архіпов у січні 20-го спільно із Іриною розпивав спиртне. Жінка навідалася до скульптора в гості в його майстерню. Там під час словесного конфлікту чоловік завдав удар ножем в груди Ірині. Тіло сховав у вентиляційній шахті та засипав його попелом. Під час досудового розслідування чоловік визнав свою вину ніби для того, щоб отримати кращі умови перебування в СІЗО. Маючи досвід перебування до того, я знав, які умови тут можуть бути. Я по договору з органами, перед тим, як даючи покази, я знав, що я їх буду змінювати. Це, по-перше, моє право. Раз. По-друге, я ставив не свій підпис до того моменту, коли я почав давати справжнє свідчення. Віктор Архіпов називав загиблу своєю коханою та музою. Після її зникнення скульптор навіть вдавано допомагав шукати жінку, спілкувався з її родичами та правоохоронцями. Ірину шукали декілька тижнів та все дарма. Вже в кінці лютого 2020 року в майстерню скульптора навідався його товариш. Просив допомогти йому знайти роботу. За чаркою Дмитро поцікавився дивним запахом у майстерні скульптора та запитав, чи бува не тут і знаходиться зникла Ірина, яку шукає усе місто. Я спитав, що за запах, і він мені сказав, що він додає, лаки, краска, оце домішки, що додає. Та я його спитав, що чи то не твоя робота, чи може не ти це зробив. І після того у нього почалася вже зовсім інакша реакція, вже він почав нервуватися, я пішов умитися, і це він вже почав наносити мені ці травми. За таку цікавість Дмитро отримав тисаком 3 удари по голові. Як вдалося втекти від убивці, досі не розуміє. Коли в майстерню до Віктора Архіпова навідалися правоохоронці, скульптор зустрів їх із сокирою в руках. Поліцейські відчули трупний запах та знайшли зниклу Ірину. Віктор Архіпов намагався довести свою невинуватість на поліграфії. Не вдалося. Потім намалював портрет чоловіка, з яким він ніби востаннє бачив загиблу. Правоохоронці з'ясували, що скульптор зобразив давно померлого чоловіка. Зрештою, суд відправив чоловіка за грати за умисне вбивство та замах на вбивство. Колегія суддів дійшла висновку про повну доведеність винуватості обвинуваченого у вчиненні інкримінованих кримінальних правопорушень за вище встановлених обставин. Призначити Архіпову Віктору Вікторовичу покарання 15 років позбавлення волі. Дочка потерпілої Ольга з вироком погоджується. За словами дівчини, скульптор щоразу вигадував нові версії того, що сталося. Були у нього різні версії, ось і постійно він вводив слідство в оману, постійно обманював і не говорив неправду. Ось тому кожен разу слухати нову версію, я вже на це не звертала уваги. Міра покарання максимальна, і я погоджуюся з вироком суду. Вважаю, що вирок справедливий стосовно Архіпова. Та попри усі докази, скульптор і надалі заперечує свою вину. Зберігаючи духовну свободу і совість, я офіційно заявляю, до вбивства Іри Турчик, я не причетний. Я навіть не знаю, хто це зробив. Віктор Архіпов з вироком не погоджується і вже готується до його оскарження в апеляції. Михайло Присяжнюк, Сергій Савта, телеканал ITV.